Вітаю вас, мої дорогенькі, в нашій творчій майстерні на спеціальному і дуже приємному майстер-класі. А чи знаєте ви, яке свято буде незабаром? Так-так, саме весняне та жіноче свято 8 березня. А чи приготували ви подарунки для матусь, бабусь, сестричок? Сьогодні пропоную зробити вітальні листівочки для найрідніших. Але спочатку віршик для натхнення. Отож вірш Наталії Матюх «Матусин день». Знов прийшло жіноче свято. Маму хочу привітати. І дівчаток тих, що знаю, теж зі святом привітаю. Втім, що хлопчик син не зможе, звісно ж, тато допоможе. Тож для мами рано вранці закружляють кицьки в танці. Ще картинки намалюєм і матусі подаруєм. Хай радіє мама святу, я ж знайду забаву брату. Кожен з нас супергерой, тато – Бетмен, я – ковбой. Розсмішити маму зможе й те, що з цирком справжнім схоже. А тепер запрошую до роботи. Усі жінки люблять себе прикрашати та отримувати подарунки. Хочу запропонувати вам зробити отаку цікаву листівку. Звісно, квіти ви подаруєте, але суконь в жінок багато не буває. Отож, така чарівна суконька буде прикрашати вашу листівочку. Я пробувала робити, вчилася їх робити, і, як бачите, наробила багато суконь зі звичайних журналів. Можна зробити суконьку з двостороннього кольорового паперу, навіть з обгорткового паперу. Але пропоную вам зробити сукню з одностороннього паперу, оту першу сукню, яку ми будемо тренуватися робити, адже буде видно, де треба сукню повернути. Я взяла звичайний аркуш кольорового паперу, склала його вдвоє, розрізала і з цього прямокутничка зробила квадратик. Отож, кладемо наш квадратик лицевою стороною до столу і починаємо його складати вдвоє. Зрівнюємо кутики, лінії згину і гарненько припрасовуємо пальчиками. Розкладаємо і складаємо в іншу сторону. Також зрівнюємо кутики, лінії зрізу, припрасували пальчиками. Тепер нам треба лінії зрізу зрівняти з лінією згину. Складаємо, зрівнюємо лінії, припрасовуємо пальчиками. І знову ж таку ж процедуру ми робимо з другої сторони. Уважно дивимося за моїми рухами і все повторюємо. Далі ми наш листочок розкриваємо і кладемо лицьовою кольоровою стороною до себе. Як бачите, ми маємо три лінії згину. І тепер крайні лінії згину ми маємо зрівняти з середньою. Для цього беремо нашу складочку в пальчики, згинаємо і зрівнюємо з середньою лінією згину. Припрасовуємо пальчиками. Розвертаємо другою стороною, теж робимо з другої сторони. У нас утворилась з лицьової сторони зустрічна складочка, а з виворотньої – бантова складочка. Тепер ми складаємо наш аркуш навпіл по лінії згину. Тепер ми маємо розділити нашу заготовку на дві частини – на спідничку і верх лів сукеночки. Для цього пальчиками притримуючи, приблизно на 1 сантиметр ми загинаємо верхню частину догори. У нас вийшла така от конструкція.
І тепер ми будемо формувати спідничку, адже ми хочемо, щоб вона була пишною і гарною. Для того ми розводимо оту от зустрічну складочку. Розводимо, притримуємо пальчиком вгорі і припрасовуємо нові місця згину. Теж робимо і з другої сторони. У нас вийшла така от цікава конструкція. Тепер ми в нашу заготовку кладемо лицьовою кольоровою стороною на стіл і будемо працювати з верхньою частиною. Для того, щоб створити такий от цікавий V-подібний виріз, нам треба кутики бантової складочки загнути до середини, до лінії згину. Загорнули кутик, пальчиками припрасували. Те саме з другим кутиком. Припрасували пальчиками. У нас утворився трикутник. Щоб нам було легше працювати далі, ми зробимо одну лінію згину. Ми зігнемо наш аркуш по широкій лінії трикутника. А тепер розкладаємо бантову складочку і робимо таку цікаву кишеньку, яку ми загинаємо до середини і утворюємо квадратик. Знову ж таки, будемо працювати з верхніми кутиками. Ми їх будемо розгинати по обидві сторони від центру. Розігнули і гарненько припрасували пальчиками. Отака у нас сукня вийшла, але вона ще дуже великого розміру. Тепер ми будемо підганяти розмір під себе. Яким чином? Кольоровою частиною, стороною ми кладемо на стіл і починаємо загинати. Вгорі загинаємо до середини, до лінії складочки. Припрасовуємо пальчиками, притримуємо спідничку і розгинаємо її. От, бачите, в нас вже утворилась така от цікава гарна сторона. Тепер знову з другої сторони ми загинаємо верх і формуємо нашу спідничку. Припрасовуємо пальчиками. А для того, щоб зробити рукавчики, ми ці частинки центральні будемо відгинати з одної сторони і тепер з другої сторони. І така гарна сукня у нас з'явилася. Її можна декорувати і різноманітними квіточками. Як бачите, тут я приготувала і кружечки різнокольорові, конфетті, і ще такі квіточки, і навіть отакі от з тканини. Беремо аркуш цупкішого паперу, картону, бажано, щоб він був двосторонній, складаємо навпіл і вже тоді приклеюємо сукню. Чи вона у вас буде рівненько лежати, а може у вас буде дві сукні, щоб мамин гардероб був гарним і різноманітним. Чим ви захочете прикрасити? Квіточками різноманітними чи кружечками? Чи ви виріжете квіточки з гарної листівки? Це все на ваш смак. Сподіваюсь, ви покажете, які листівки гарні у вас вийшли у коментарях до майстер-класу. Сподіваюсь, дорогі друзі, ви впорались з роботою і зробили для рідних дуже гарні листівки. А ще, крім того, найрізноманітніші приємності та сюрпризи. Наразі дякую за увагу та до нових зустрічей!